Вічна боротьба. Нові рекламні об'єкти ростуть у Тернополі, як гриби після дощу. Та непоміченими не залишаться, кажуть у міській раді. Вони вже взялись за незаконно встановлені рекламні конструкції. Більше як 200, а це 10-та частина від усіх, чиновники вирішили демонтувати. Але, звичайно, що ми не робимо демонтаж зразу, тобто ми даємо можливість підприємцям чи фізичним особам певний проміжок часу узаконити свою діяльність, і це дає свої результати. Протягом останнього місяця 35 власників рекламних конструкцій узаконили свою діяльність шляхом встановлення пріоритету. Далі вони будуть продовжувати документальну діяльність погодженням шляхом з ДАІ, іншими відповідними структурами. 15 структур осіб вже отримали відповідні документи, тобто вони вже пройшли всі необхідні інстанції. Ті, хто узаконювати конструкції відмовляються, позбудуться їх. Майже півсотні рекламних об'єктів вже демонтували. 20 з них – самі власники, решту – комунальники. Знесли більше, та техніки бракує. Та й заробляти на зовнішній рекламі, безумовно, краще, ніж витрачати гроші на її демонтаж. Оренда ділянки, на якій розміщений рекламний носій, востаннє дорожчала у квітні минулого року. Вартість залежить від місця розташування. У центрі вдвічі дорожче, ніж на околиці міста. Протягом 2012 року до міського бюджету було спрямовано 2,5 мільйони гривень за від зовнішньої реклами. В цьому році в нас план 3 мільйони 100 тисяч гривень, і ми його виконуємо вчасно. І окрім цього, ще сплачується податок на додану вартість, який йде до державного бюджету, це ще близько 600 тисяч гривень. Власників білбордів та сітілайтів, які встановлені незаконно або з порушеннями, закликають звертатись у службу реклами управління стратегічного розвитку міста за адресою вулиця Листопадова, 5. Нагадують чиновники і про вивіски, площа яких має бути не більшою, ніж 3 квадратні метри.